Реалії сучасної війни диктують нові правила. Лише один безпілотник може вирішити результат цілої операції. Лише один дрон може вирішити, чи будете ви жити, чи помрете. І докази цього ми можемо бачити кожного дня на лінії зіткнення. Під час проведення дорозвідки з використанням БПЛА одного з островів на Дніпрі був виявлений особовий склад супротивника, який переміщувався в місце розміщення свого спостережного пункту. Завдяки дрону вдалося побачити навіть, що вони переносили якийсь предмет. Ймовірно, це був окопний реп або антидронова рушниця. Після зв'язок із засобами повітряної розвідки значно погіршився. Більше даних дістати не вдалося, але цієї інформації виявилося достатньо, щоб планувати наступний етап визвольної операції. Тож один із підрозділів 73-го морського центру спеціального призначення отримав завдання здійснити висування в район острову та провести спеціальні дії з метою знищення особового складу супротивника та подальшого взяття під контроль визначеної території. Операцію спланували в кілька етапів. Висування в район виконання завдання на острів групи здійснили в темний час доби двома човнами. З настанням світанку спецназівці висунулися вже в район проведення вогневого нальоту. Всі дії воїнів ССО координувалися зі штабу та супроводжувалися екіпажем безпілотного авіаційного комплексу, без якого результат запланованої операції був би повністю іншим. Було прийнято рішення не відкривати вогонь самостійно, а чекати ініціації вогневого контакту від супротивника, щоб візуально визначити місця розташування живої сили та спостережних пунктів окупантів. При наближенні першого човна на відстань до 100 метрів супротивник почав обстріл наших воїнів зі стрілецької зброї. Ті відкрили також вогонь. І в цей момент другий човен ССО здійснює маневр і також відкриває вогонь у відповідь. За час перестрілки українським спецпризначенцям довелося скоротити відстань до ворога до 15-20 метрів. Це дозволило успішно здійснювати ураження зі стрілецького та важкого озброєння, що було в комплектації човна. Так вдалося ліквідувати двох російських військовослужбовців та одного поранити. Щоб не ризикувати далі власним життям, група здійснила маневр на відхід і вступила в фазу очікування. Екіпаж БПАК починає свою частину операції. За допомогою безпілотника вони виявили переміщення човнів супротивника з метою посилення своїх позицій. Під час своїх маневрів ворог здійснював інтенсивний артилерійський та мінометний обстріл наших човнів, що перебували в режимі очікування. Було прийнято рішення використовувати FPV-дрони, що працюють за принципом аватару. Оператору FPV-дрону вдалося вразити один з човнів противника. Пошкодження змусило його зупинитись і чекати, поки прийде інший човен, щоб відбуксувати його в місце евакуації. Противник здійснив пересадку з несправного човна та з втратами почав переміщення. Внаслідок застосування FPV-дронів було знищено один човен, ще один пошкоджено, вбито одного військовослужбовця та поранено ще чотирьох. Так, завдяки інноваційним технологіям вдається здійснювати спеціальні операції та зберігати життя нашим воїнам.